Доброго дня, шановні мешканці Побузького і капітанки. Свято вас вітаю сьогоднішнім величезним, світлим, прекрасна, чудова погода, святкова. І з великим задоволенням сьогодні хочу обговорити всі ті питання, які є нагальні і у ваших громадах, а найголовніше також поговорити про те, що нас чекає наступного, цього вже фактично року, наступних кілька місяців. 71 день залишився у нас до того моменту, коли ми зрозуміємо, або ми все залишаємо, як є в країні, або ми щось в країні міняємо. Через 71 день у нас будуть вибори президента, через 10-11 місяців у нас будуть вибори в Верховну Раду. І це дві події, які в Україні щось реально можуть змінити або не змінити. Це дві події, які в Україні можуть змінити будь-якого чиновника на будь-якому місці, кого б ви не назвали. Прем'єр-міністра, міністра, прокурора, голову Служби безпеки, будь-кого, будь-якого прокурора, абсолютно будь-кого. Тобто мова йде про те, що цього року Україна має шанс повністю перезавантажити владу. Абсолютно все. Український народ в першу чергу. Тому, коли ми говоримо про таке вікно можливостей, це насправді вікно можливостей для нас, коли ми можемо абсолютно спокійний спосіб змінити в Україні багато що, то я би дуже хотів, щоб ми, українці, цю можливість не втратили. Щоб ми, українці, зрозуміли, що це не треба йти на якийсь майдан, не треба йти на якісь акції, на мітинг, ще на щось, а треба просто піти на одні вибори, піти на другі вибори і мати шанс реально поміняти той хід справ, який сьогодні в нас є. Тому, з вашого дозволу, я би коротко зараз сказав про своє бачення того, в якому стані зараз країна знаходиться, який я бачу вихід із ситуації, який у нас є чіткий план дій. І також з великим задоволенням поговоримо про те, як питання громади вирішити нам з вами, тому що я є одним із співавторів законопроекту, вже зараз закону про добровільне об'єднання громад, і ми в величезній кількості різних громад допомагали об'єднуватись, і в тому числі маємо навіть зараз громади, де наші є голови, і де є більшість цих громад. Ми дуже добре розуміємо, як це все функціонує, працює, і як спірні питання можуть вирішуватись. Я розумію, що нам треба вирішити два моменти. Перше, це в державі в цілому цього року, і постаратися також цього року зробити так, щоб на наступний рік, 2020, коли будуть місцеві вибори, щоб був шанс у двох прекрасних населених пунктів об'єднатися в одну громаду. Тому давайте ми почнемо від питань держави і потім перейдемо до питання громади, тому що це взаємопов'язані і поєднані речі. Ви знаєте, я можу охарактеризувати стан справ в країні дуже просто. Це є олігархічна, бандитська, корупційна, бюрократична система, яка за цей період часу, за 4-5 років після Революції Гідності, тільки стала міцніша, яка за цей період часу тільки залізла абсолютно в кожну кишеню кожного українця, і яка, на превеликий жаль, абсолютно не змінилася з того моменту, коли ще Януковича хтось обирав, не хтось обирав, а українці обирали в 2010 році. Як це працює? Є дуже невелика кількість людей, таких як Пінчук, Ахметов, Льовочкін, Бойко, Фірташ, Порошенко, Медведчук, Коломойський, так звані олігархи. Це ті люди, які сьогодні концентрують в своїх руках величезну кількість активів, заводів, цілих галузей окремих, нафтові, газові промисловості, хімічні промисловості, автомобільні промисловості, багатьох інших сферах. Це ті люди, які називають себе олігархами, вони по факту такими і є. Вони, крім всього іншого, є власниками усіх центральних каналів телебачення. Усіх. Коли ви включаєте канал ICTV, СТБ або Новий, ви знаєте, що контролює це все пан Пінчук, і він визначає, що буде на цих каналах показуватись нам з вами по телевізору. Коли ви переключаєте на канал Україну, то це є Рінат Ахметов,
І все те, що показують по Україні, знаєте, що ця людина може вплинути на будь-який сюжет, сказати, того показуємо, цього не показуємо, буде так, як я хочу, з точки зору контенту і таке інше. Коли ви переключаєте на телеканал «Інтер», то його контролює Фірташ, Бойко, Льовочкін. Ці люди визначають, що українці по каналу «Інтер» будуть дивитися і кого вони там будуть дивитися. Коли ви переключаєте на п'ятий канал чи на прямий, ще тут є такий, наш канал новий з'явився, це Порошенко. Тобто він верховодить всім. Коли ви переключаєте на News One або 112, це Медведчук. Він визначає, що на тих каналах буде показуватись. 1+1 – це Коломойський. Що відбувається далі? Через ці центральні канали телебачення нам з вами, всім українцям, формують суспільну думку. Суспільну думку розказують, чи добре в нас, чи погано, хто гарний, хто поганий і таке інше, формують суспільну думку. І, використовуючи ці канали, що найгірше, впливають на формування влади. Коли мова йде про вибори, коли мова йде про те, що того треба обрати, а того не обрати, той гарний, той поганий, формують владу. Потім ця влада, яка формується, а хто така в нас влада? Це є президент, це є Верховна Рада. Верховна Рада формує уряд. Так от, ці всі олігархи фінансують окремі політичні сили, які потім стають фракціями у Верховній Раді. Тут також чітко все написано. Пінчук фінансує Народний фронт, частково БПП «Солідарність», Ахметов – Ляшка, «Солідарність», «Опозиційний блок», Фірташ, Льовочкін, Бойко – «Опоблок», в тому числі БПП, Порошенко, БПП, «Воля народу», така є бувші регіонали, таку групу зробили, «Воля народу». Значить, далі Медведчук, «Опоблок», Коломойський, «Укроп», «Солідарність», «Народний фронт» і «Партія відродження». І ці всі групи і фракції у парламенті, як ви думаєте, чиї вони інтереси відстоюють? Тих, хто їх сьогодні фінансує. Мало того, коли формується уряд, то визначається, хто буде тим міністром чи іншим міністром. І саме ці олігархи на ті чи інші посади призначають своїх людей для того, щоб ці міністри формували державну політику. Тепер виникає наступне питання. А в чиїх інтересах формують ці міністри державну політику? Ну, звичайно, що в своїх. І ми маємо таку історію. Ми маємо Верховну Раду, де вона приймає закони обов'язкові для кожного українця. Ми маємо виконавчу владу, це уряд, де кожен міністр формує державну політику і відповідає за те, щоб ці закони виконувались. Далі. Уряд і Верховна Рада формує всю правоохоронну систему разом з президентом, всю правоохоронну систему. Я маю на увазі МВС, Міністерство внутрішніх справ, я маю на увазі Службу безпеки, я маю на увазі прокуратуру. І ви чудово розумієте, що коли вони дуже швидко за рахунок всіх українців хочуть набити собі кишені, то це законно зробити не можна. Але для того, щоб ніхто тих людей, яких вони порозкладали на посади, не покарав, то в правоохоронних органах відповідно також їхні люди, які забезпечують кругову цю поруку. Той може щось вкрасти, той може щось робити, а все буде нормально. Тому що все під контролем, ніхто його не посадить, ніхто його не покарає, і ситуація рухається далі. Шановні українці, оце ситуація, яку ми сьогодні маємо. Оця система, яка вибудована зараз в Україні, вона отак працює. Верховна Рада формує закони, потім ці закони є обов'язковими для виконання і таке інше. Який наслідок з точки зору економіки, з точки зору нашого добробуту ми маємо, якщо ця система так залишається? Вони планують, і це Гройсман офіційно каже, що в нас все добре в Україні, що в нас все зростає. Вони планують до 2022-2023 року досягнути того економічного рівня, який ми разом з вами мали ще у 2013 році. Тобто, якщо нічого ми не змінюємо, якщо система так функціонує, як вона зараз функціонує, зараз 19-й рік, початок, то до 2022-2023 року ми будемо на тому самому рівні, що ми були в 2013 році. І вони вважають, що це великий прогрес, що це велике досягнення. Тому, коли мене запитують, як я до цього всього ставлюсь, як ми до цього ставимося, як політична партія «Воля», ми ставимося дуже просто. Ми категорично проти того, щоб цю систему зберігати. Ми категорично проти того, щоб її реформувати, тюнінгувати, ремонтувати косметично. Тому що ця система нищить Україну. І кожного українця в тому числі. Тому що 27 років цю систему будували всі ті старі політики, які були частиною цієї системи, і ці олігархи, які напухли за 27 років, забираючи гроші у людей,
забираючи ресурси у людей, а ми по факту маємо 7 мільйонів українців за кордоном, ми по факту маємо кожний рік мінус 250 тисяч українців, яких немає в Україні, які просто вимирають, у нас смертність переважає над народжуваністю. У нас щороку вимирає на карті України мінімум один обласний центр. Якщо візьмете обласний центр, такий як Полтава, такий як Івано-Франківськ, такий як Хмельницький, такий як будь-який, який має 250-300 тисяч населення, уявіть собі, щороку Україна зменшується на 250-300 тисяч людей. Тому що люди бояться народжувати дітей. Тому що умови, в яких ми зараз з вами живемо, у цій системі олігархічній, люди бояться завтрашнього дня, вони ледве не виживають. І у нас народжуваність менша, ніж смертність. З цими їхніми реформами одними, другими, третіми, охорони здоров'я, всі інші, пенсійними, іншими, іншими. От результат цих справ. Тому в мене виникає питання, ця система на кого орієнтована? На українців? Це наші з вами інтереси? А їм байдуже де жити? Коломойський живе в Женеві. Значить, Фірташ, значить, має маєтки по всьому світу зараз у Відні, Ахметов так само у Швейцарії та інше. От про що йдеться. Тому, друзі, ми за те, щоб це швидко і кардинально ламати, перебудовувати і повертати Україну українцям. Тому наш план дій дуже чіткий і зрозумілий. Ми вважаємо, що якраз цього року ми це можемо з вами зробити. Зробити перший крок на президентських виборах і зробити другий крок на парламентських виборах. І ці два кроки дають можливість забрати у цих людей всі важелі впливу, реалізувавши ту програму, про яку ми зараз будемо з вами говорити. Забравши всі важелі впливу від того, щоб вони нас з вами не вважали своїми рабами, якщо хочете, чи підданими, якщо так більш м'яко сказати. І не вважали себе власниками всієї країни. Тому, дуже коротко, що я пропоную робити? Перше, економіка. Ми пропонуємо забрати всі штучні монополії, які створені абсолютно штучно для того, щоб просто нас з вами грабувати. Там, де їх бути не може, не має бути повна конкуренція. Всі інші сфери, там, де є природні монополії, такі як газотранспортна мережа, такі, де є електромережа, там, де неможливо в одну хату протягнути два дроти чи дві труби, це очевидно, це природня монополія, має бути під жорстким контролем держави і громадськості з точки зору націнки, з точки зору того, щоб ніхто не зловживав на ціні послуг. І найголовніше, це абсолютний доступ і неперешкоджання будь-кому, хто хоче, фізичній особі, юридичній особі, підприємцю, до підключення до будь-яких мереж, газових, електричних і таке інше. Друге, ми говоримо про те, що конкуренція має бути абсолютно у всіх сферах, в першу чергу, нафту і газовидобутку. Це те, що стосується наших з вами тарифів. Тому що, якщо сьогодні газ видобувають в Україні, Ахметов, Порошенко, Аваков, Пінчук і Коломойський, більше ніхто. То жодна міжнародна компанія за 4 роки, коли газ нас подорожчав в 15-20 разів, не зайшла на український ринок. Жодна, ні одна. Потужна міжнародна компанія, яка має більше грошей, ніж весь бюджет України. І яка має технології, знання і бажання працювати в Україні. А рівень рентабельності сьогодні на видобутку газу і на продажу газу по цих космічних цінах складає 400-500-600% рентабельності в залежності від того, яка скважина, який рівень залягання і глибина газу і таке інше. І всі ці компанії з великим задоволенням хочуть тут прийти, працювати і бурити. І ви чудово розумієте, що нема в світі таких рентабельностей, якщо вони заробляють 50-70%, це дуже багато. А так, щоб просто заробляти по 400-500-600% рентабельності, це просто космос. Але ніхто їх сюди не пускає. Не пускає чому? А тому, що вони в цій корупції участь брати не будуть. Тому що вони будуть відповідати не по українським законам, а по законам Європейського Союзу, Великої Британії чи Сполучених Штатів Америки. Тому другий дуже важливий крок – це повністю запустити сюди всіх тих, хто хоче на рівні конкуренції і створити повні конкурентні умови, щоб ми могли отримати реальну ринкову ціну. І це не фантазія якась, тому що якщо ціна задовільняє з рентабельністю навіть 70 чи 100%, вона буде в півтора-два рази менша, ніж ту, яку ми маємо зараз. Наступне – це право власності. Ви всі тут власники. Хати, землі, квартири, майна. Скажіть, будь ласка, хто з вас впевнений, що ваша власність захищена? Підніміть руку, будь ласка. Хто впевнений, що ваша власність захищена? Якщо маєш
пулемет, то захистиш себе. О, якщо є кулемет, пулемет маєш, чи теоретично себе захистиш. Якщо того нема, то ніяких шансів нема. Друзі, якщо наша власність з вами не захищена українців, які тут народилися, живуть і так далі, то уявіть собі, яке ставлення до будь-якого іноземця, якого інвестора, який хоче сюди заплатити гроші, і що далі з цим відбувається? Це означає, що Україна приречена, якщо нічого не міняти. Тому що не тільки кожен українець може втратити свою власність, а будь-хто, дрібний, середній, якийсь інший інвестор, який сюди хоч щось інвестує, також все втратить. Тому захист права власності – це дуже базовий засадничий момент, який є пріоритетом в будь-якій економіці. Наступне – це легалізація всіх видів підприємницької діяльності. Всіх видів підприємницької діяльності – легалізація. Не може видобуватися бурштину в Україні. Янтарь, бурштин, ви знаєте, камінь такий, смола така, яка багатовічна. На мільярд доларів продаватись в Китай, а український бюджет – нуль. Так а що ж ви це не зробили, раді Бог, щоб його не було, ця бурштина? Бурштин – це наше з вами надбання таке саме, як нафта, як газ, як інші корисні копалини. І це прекрасно, що в Україні велика кількість бурштину. І дуже важливо, щоб це було легалізоване, щоб можна було легально видобувати, продавати, отримувати гроші в бюджет, мати робочі місця. А не набивати кишені корупціонерам, СБУшникам і всім іншим. І дбати про екологію, і робити це абсолютно нормально. Бурштин видобувають і в Литві, і в Латвії, і в Білорусі, і в Польщі легально. А в Україні формально його не видобувають. А сотні тисяч мільйонів доларів продають цей камінь, і насправді таке складається враження, що в нас цього немає. Друге питання. Скажіть, будь ласка, у вас працюють ігрові автомати, чи десь в районі, чи в області, і казино? По всій Україні працюють. Але по закону це заборонено. У мене виникає питання, це як? Якщо Аваков, якщо Луценко, якщо Грицак і інші правоохоронці отримують в кишеню від цього так званого бізнесу, то що від цього отримує український народ? Що від цього отримує бюджет? Нуль. Тому ще раз. Якщо ми говоримо про те, що є певні сфери діяльності економічні, які мають бути легалізовані, вони мають бути прозорі, вони мають бути легалізовані і все має працювати. Прозоро і абсолютно підконтрольно. Третій крок. Податки. Друзі, сьогодні Україна має податковий тиск на всю економіку 43%. З таким податковим тиском неможливо економіці швидко розвиватися. Будь-яка країна Європейського Союзу, яка має такий податковий тиск, росте 1-2%. Але це монстри економічні, це країни, які мають величезний обсяг економіки. Україна для того, щоб розвивалася, має мати тиск максимально 25-30%. Це те, що ми зараз пропонуємо. Сполучені Штати Америки оподатковують свою економіку зараз 28% від ВВП. Україна – 43%. Якщо ви подивитесь на економіку Сполучених Штатів Америки, то це в 173 рази більша економіка, в 173 рази більша економіка, ніж українська. Це означає, що вони сьогодні розуміють, що не треба задавлювати економіку податками для того, щоб вона росла. У нас 43% оподаткування загальному, у них 28,5%. Наступне. Чому сьогодні у нас таке оподаткування велике? Та дуже просто. Тому що олігархи ж не платять. У них є контрабас, у них контрабанда мається на увазі. У них є чиновники на тій чи іншій галузі, які знаходяться. Вони створюють такі умови, що ніхто не може зайти на цей ринок і конкурентно працювати. Тому що будь-який інший підприємець чи іноземець, який тут буде на цьому ринку працювати, він ж може платити все по-чесному. А вони можуть тут не заплатити, тому що в них є державна фіскальна служба, там не заплатити, тому що є прокуратура, там тому що СБУ схвачено все. І кінець. І ми маємо ситуацію, що вони в тому числі за рахунок оцих важелів тримають цю ситуацію під контролем. Тому наша позиція дуже проста. Податки менші, платять всі, але всі без виключення. Не може один платити, другий не платити. І тоді ми рухаємося швидко вперед. Друзі, якщо ви подивитесь на цю картинку, це означає, скільки ми всі з вами платимо грошей. Для того, щоб ми отримали тисячу гривень нам нарахували зарплату, ми спочатку маємо заплатити 22%, 22% єдиний соціальний внесок. Це так званий пенсійний фонд. Це 220 гривень. Потім для того, щоб ми з вами отримали ці гроші готівку, нам треба заплатити ще 18%, це податок з доходів фізичних осіб. Це ще 180 гривень.
Потім ще військовий збір 1,5%, це 15 гривень. Врешті-решт ми отримуємо 805 гривень на руки. Але потім ми з цими грошима йдемо куди? За комуналку заплатили, ми в магазин пішли, купили продукти, чи там купили бензин, паливо, яке заправили в машину, хто на машині їздить. Це означає, що ви звертали увагу в чеках, в магазинах, там написано ПДВ такою дуже великими цифрами. Це податок на додану вартість, це 1/6 від будь-якого платежу, який ви платите. Таким чином, коли ви ці 623 гривні, 805 гривень витрачаєте, то 134 гривні – це податок на додану вартість. І 48 гривень – це акциз. Це якщо ви купили алкоголь, якщо ви купили якесь свято, якщо ви купили якийсь тютюн, якщо ви палите цигарки, або заправляєте бензин, там є акциз. Так от подивіться, що відбувається. Із 1220 гривень, реально близько 600 гривень – це податки. Це ваші податки, наші з вами податки, які йдуть в бюджет. І коли потім уряд розказує вам чи нам про те, що держава підтримує своїх громадян і дає їм субсидії, наприклад, на газ, то це ніяка не держава, це ви. Це ваші, наші з вами гроші йдуть під виглядом субсидій в кишені Фірташу, Льовочкіну, Коломойському і всім іншим олігархам. Це ніяка не держава віртуальна, друзі, це ж ми з вами. Але в мене виникає питання, а чому ці гроші не йдуть на освіту, чому ці гроші не йдуть на інші речі, на енергозбереження, чому ці гроші не йдуть на охорону здоров'я? А вони кажуть, це держава вам допомагає? Почекайте, яка держава? Це ми з вами, от наші з вами податки. Інших грошей чи грошей платників податків не існує в державі. Це ми з вами. Але коли раніше була історія така, що будь-яку схему бандитську, яку вони робили, вони дахували, і вона була незаконна, але вони розуміли, що вони мають владу, вони там можуть уникнути покарання. То в чому зараз помінялася ситуація? В тому, що вони ці самі схеми узаконюють, і бандитські схеми стають законними. І вони нам кажуть, от світло горить зараз в цьому залі, от світло горить. Вони нам кажуть, за світло будемо платити по формулі Роттердам Плюс. Що таке Роттердам Плюс? Це коли вугілля ми завозимо начебто з Роттердаму, вугілля, на наші станції теплові, де генерується електроенергія. І за ціною, нібито ми вугілля купили там, завезли в Україну і порахували всім нам платіжки. А ми задаємо запитання, а хоча б одна тонна заїхала з Роттердаму реально за ці роки? Жодної. Не заїхала. А звідки вони заїжджають? Як звідки? З ЛНР, ДНР, з України. Ви розумієте, що це чиста бандитська схема, яка узаконена, щоб просто тупо викачувати гроші з кожного з нас. Друга формула. Дюссельдорф плюс. Це газу стосується. Та сама історія. Вони кажуть так, ми ж Росії газ не купуємо. Ну, це добре, що ми енерго зараз від Росії не залежимо. Але ми в Росії, як контрагента, газ не купуємо. Ми газ купуємо в європейських наших продавців, які купують газ у Росії. Ми з Дюссельдорфа вважаємо, що ми звідти взяли газ. З Дюссельдорфа закачали назад в Україну. І тут маємо ціну. Якщо ми видобуваємо український газ, це 400-600% рентабельності. Якщо ми рахуємо іноземний газ, начебто, то той самий російський газ куплений в Європі плюс транспортування назад в Україну. Це друга схема, яка зроблена. Тому українець, що може зробити? Він може подивитися на цей весь абсурд і сказати, почекайте. Так все в законі нібито. Раніше були злодії в законі, а зараз у них схеми в законі. Тому нормальний українець має тільки один вихід. Або, знаєте, стиснути зуби і починати от якось виживати, або просто їхати геть за кордон. Тому, друзі, я вважаю, що це абсолютно неправильно. Тому ми маємо змінити податкову систему, ми маємо зробити нормальний інвестиційний клімат, ми маємо захистити власність, ми маємо зробити так, щоб всі види економічної діяльності були абсолютно легалізовані, щоб Україна отримала статус найкращої інвестиційно привабливої країни, тому що найкраще податкове законодавство і найкраще інвестиційний клімат. Найкраще по відношенню з Польщею, по відношенню з Чехією, по відношенню з іншими нашими сусідами. І найголовніше, що в цьому випадку, коли у нас є конкуренція, то ви не можете вже зловживати цими інструментами монополії, які сьогодні олігархи в руках мають. Це означає забрати у них важелі економічного впливу. І їхні всі підприємства будуть так само платити податки, як платять сьогодні податки середній і малий бізнес. Абсолютно точно. І ніяк по-інакшому. Вони не зможуть
уникати цих податків, тому що вони будуть прості, зрозумілі, менші, але платять всі. Другий важливий крок – це коли ми говоримо про те, як забрати у олігархів ваші впливу, який називається формування влади, який називається бюрократія, який називається перешкоди, які створюють вони всім нам. Друзі, ви ніколи не задумувались над тим, що сьогодні нас з вами використовують раз в 5 років. Нас використовують раз, нас нагинають кожний день, нас обманюють кожний день, нас грабують кожний день, але використовують раз в 5 років. Коли нам треба з вами прийти і проголосувати за президента раз в 5 років, за Верховну Раду раз в 5 років, і за місцевого голову, і за місцевих депутатів раз в 5 років. Що ми пропонуємо? Перше, ми пропонуємо, щоб в Україні ми впровадили таку систему, яка дасть нам можливість обирати не раз в 5 років, а яка дасть нам можливість обирати рівно скільки, скільки буде треба. Кілька разів швейцарці, наприклад, голосують по загальнодержавних питаннях у Швейцарії, кілька разів на рік. І кілька разів в місяць голосують по своїх питаннях місцевих чи своєї маленької громади. А в Україні голосують раз в 5 років. Чому в Швейцарії так можна, а в Україні так не можна? Пояснюю чому. Тому що нам весь час розказують, вибори – це дуже дорого. Вибори – це 2 мільярди гривень коштують загальнодержавні вибори. Так, правда. Але ніхто при цьому не каже, що вибори можна зробити і електронні системи голосування, і вибори можна зробити в такий спосіб, який в 10 разів дешевше. Але це працює в Естонії, це працює в Європі, це працює в Швейцарії. Але при яких умовах це можна зробити? Коли ми маємо з вами інтернет по всій країні, і це наша позиція, ми маємо мати з вами інтернет по всій країні, доступний швидкісний інтернет по кожному населеному пункті, в кожному, село, місто, район, немає ніякого значення. Друге, тоді, коли ми розуміємо, що голосуючи, хто хоче проголосувати бюлетень, немає ніяких проблем. Хто хоче проголосувати електронно, він може бути не тільки в Україні в цей час, він може бути за кордоном на заробітках, те, що зараз відбувається. Але люди, які працюють за кордоном, можуть висловити свою позицію по відношенню до цієї влади. А ця влада сьогодні цим людям, а це більше 7 мільйонів людей, таку можливість не дає, розуміючи, що вони просто ненавидять. Друге, коли ми говоримо про те, що в нас є інтернет в кожному місті, в нас є інтернет в кожному селі, в нас є інтернет в кожному районі, це означає, що ми маємо доступ до знань. Це означає, що ми маємо доступ до інформації. Це означає, що ми не дивимося їхні телевізори тільки, а ми можемо почерпнути іншу інформацію. Зайти в інтернет, зайти в комп'ютер і подивитися, що ще, крім їхніх телевізорів, яким вони нам голову набивають, формуючи нашу суспільну думку, яка є альтернативна позиція. Тобто це означає, що ми демонополізуємо їхнє право давати нам інформацію, маючи можливість іншу альтернативне джерело інформації отримати. Далі. Освіта. Ви маєте дітей, ви маєте внуків. Ви часто маєте таку ситуацію, коли дитина приходить додому і каже, ну я не зрозумів той урок, чи я не можу зрозуміти той предмет. Що ми пропонуємо? Коли є інтернет в кожному селі, в кожному місті скрізь, це доступ до знань. Ви заходите на безкоштовний сайт Міністерства освіти і науки, і маєте по кожному предмету, по кожному уроку, від 1 до 12 класу, найкраще пояснення вчителя, найкращого в Україні, в інтернеті. Дитина включає на кнопку і дивиться урок, який вона не зрозуміла в своїй школі. Але вона дивиться пояснення найкращого вчителя в Україні і може переглянути один, два, три рази, і все стає зрозуміло. Друзі, це ж дуже просто. Ми чудово розуміємо, що Україна не може забезпечити найкращих вчителів в кожному населеному пункті. Ну це зрозуміло. Але доступ до цієї інформації, до цих знань зробити дуже просто. Мало того, коли ви вчитель, коли ви йдете на уроки, ви також можете переглянути, як інші ваші колеги це роблять краще, і взяти це на озброєння. Це доступ до знань. Мало того, всі ви стоїте в чергах, всі ви, я впевнений, вас ці чиновники, бюрократи намагаються постійно принизити, коли ви до них приходите, чи за субсидію, чи за пенсійний фонд, чи за розрахунки за обленерго, чи за облгаз. Слухайте, ну це дістало. Ну це реально дістало. Ми пропонуємо, коли у нас буде зв'язок нормальний по всій країні, ви можете туди не ходити. Через телефон, через комп'ютер, дистанційно ви можете отримати будь-яку послугу. Будь-яку послугу.
Будь ласка, хто користується Приватбанком Приват24? Підніміть руки, хто може. О, це більше половини залу. Друзі, уявіть собі, що ми з вами розмовляємо 10 років назад. І я тут на цій сцені 10 років назад вам кажу, в банк ходити не будете. Ну не будете в банк ходити, на що? Взяли телефон або комп'ютер і гроші заплатили з банку куди хочете. Уявіть собі, що 10 років назад я вам кажу, в каси залізнодорожні ходити не будете. Ну який сенс? Не будете. Ви взяли собі комп'ютер або телефон і замовили квитки там, з Києва чи звідки на залізну дорогу, купили чи навіть так, і полетів. Ви на мене подивились, ви сказали, що я якийсь трошки пришелепуватий. Прилетів десь з космосу, напевно, точно. Правильно? Правильно. Але зараз половина залу вже тут присутніх, користується спокійно таким сервісом і розуміє, що якщо він хоче піти в банк сам, самостійно, то він йде в банк і спілкується з операціоністкою, підписує ці документи і витрачає час. Але якщо людина не хоче йти в банк, вона може з комп'ютера дистанційно отримати спокійно цю саму послугу. Ту саму послугу. Гроші відправити за те, чи за інше, чи за щось інше. Дивіться, друзі, те саме у нас буде, коли ми говоримо про будь-який державний сервіс. От точно те саме. Не треба нам з вами буде принижуватися, там, думати, як нам стояти в черзі, як дати якийсь хабар дрібний чи не дрібний, розумієте? Ми точно так само будемо отримувати всі послуги від держави. І це є дуже важливо, тому що тоді чиновник з того боку буде людина, яка буде розуміти, що нам цей сервіс надає за нормальну зарплату, і їх чиновників буде втричі менше, ніж є зараз. А ми будемо з вами відчувати, що наші податки, які ми сплатили, ми не даремно їх сплатили. Тому що за ці податки ми оплачуємо зарплату цим людям, які нам дають можливість отримувати необхідні послуги від держави. Тому що ми замовники цих послуг. Наступне і головне – це голосування. Це те, що я сказав. Якщо ми маємо нормальну цифрову державу, а це дуже швидко треба зробити, це не тільки вбиває корупцію, це дає нам можливість голосувати кілька разів на рік по ключових питаннях. Ви розумієте, що ми забираємо в олігархії? Ми забираємо у них те, що в них є зараз гарантоване, раз на 5 років. Вони купують бікборди, вони купують телевізійні канали рекламу, вони один раз на 5 років нас обманюють, і в них повна гарантія, що той чи інший міністр, той чи інший депутат, той чи інший чиновник 5 років сидить на своїй посаді. Якщо у нас є можливість проголосувати не раз на 5 років, а кілька разів на рік, ми можемо відкликати будь-якого міністра, будь-якого депутата, який приїхав нам лапшу на вуха не вішав, а потім робить все інше, будь-якого чиновника, ви уявляєте, що ми ламаємо їм цю систему повністю. Тому що в Конституції чітко написано, що народ України є джерело влади. І це правда? Скажіть, будь ласка, по вашій громаді, як таке може бути, що у вас більша половина ваших мешканців за те, щоб приєднатися до побузька? Більша половина ваших мешканців. Я правильно говорю? Правильно. Але ви нічого зробити не можете. Тому що виявляється, у вас є голова села, який не хоче, тому що його десь там хтось підкупив. У вас є депутати, які, виявляються, не відстоюють інтереси більшої частини ваших мешканців села. Тому що також не якісь фінансові там корупційні інтереси. І що ми зараз з вами можемо зробити? Відповідь. Нічого. Фактично. Ми про це ще поговоримо. Але я кажу, фактично нічого. Що б ми могли з вами зробити, якщо б ми мали зараз впроваджену цю систему? Та дуже просто. Мешканці села ініціюють питання про те, що треба відкликати такого голову або таких депутатів. Ну, у вас там, наскільки я правильно знаю, ви мене поправте, близько більше 900 чи 900 мешканців зареєстрованих села. І понад 500 мешканців, які хочуть приєднатися в об'єднану територіальну громаду. Я правильно все говорю? Правильно. Так це означає, що ваша більша половина населеного пункту має волю це зробити. А ваші формальні очільники, яких ви обрали, кажуть, ні-ні-ні, нам наплювати на волю людей. Так все, тупік. При цій системі, при нашій системі, це ніякий не тупік. Людям не треба йти бунтувати, людям не треба йти перекривати дороги, людям не треба йти ні на які мітинги, ні на які акції, людям треба просто ініціювати питання і проголосувати. Дуже простий приклад того, як елементи прямої демократії працюють. Це просто приклад на вашій міні-випадку, міні-громаді, а це так само працює по всій країні. В такому випадку, тепер подумайте, що ми маємо. Коли ми обираємо так само будь-якого депутата, будь-який чиновник, який потрапляє у владу, він розуміє,
що він там не гарантований на 5 років. Тому що якщо люди ініціюють це питання і проголосують, він піде геть. Це зовсім інша історія. Розумієте, що відбувається? Відбувається така історія, що ми тоді будемо обирати нормальних людей, і вони будуть розуміти, що вони туди не йдуть красти. І їх ніхто не гарантує, жоден з олігархів не гарантує. Тому що система так побудована, що не раз в 5 років вирішується питання, що буде далі. А це може бути ініційовано будь-яким часом. Тому це зовсім інший момент. Це той другий, третій важінь вже, про який я зараз говорю, який забирає у цієї олігархічної системи вплив на нас з вами. Мало того, коли вам кажуть, що від вас нічого не залежить. Ну, звісно, зараз ці історії від нас тільки залежить раз в 5 років. От зараз в цьому році від нас залежить. А вже в наступному від нас нічого не залежить. Якщо в цей раз нам знову ж таки товсту лапшу на вуха напудять, а ми на це поведемося, і щось за щось проголосуємо, знаєте, який буде результат? Дуже простий. Ми знову будемо дуже сильно сподіватися, що щось зміниться. Пройде рік. Буде так само або ще гірше. Ми знову зневіримося, знову опустимо руки. І що ми можемо зробити? Нічого. Тому що нам треба чекати ще 4 роки, поки знову теоретично ми щось можемо зробити. А за ці 4 роки скільки води попливе, скільки обласних центрів пропадуть з карти української нашої землі, скільки людей вийде за кордон, що ми навіть уявити не можемо. Тому ще раз, коли ми розуміємо, що ми міняємо цю систему в корені своєму і міняємо відношення, якщо ми джерело влади, вибачте, то давайте ми як джерело влади будемо мати можливість, так як швейцарці, до речі, цю владу і свою волю висловлювати тоді, коли є потреба. Якщо все йде нормально, якщо голова адекватний, і депутати адекватні, і розуміють, що треба об'єднатися в об'єднану територіальну громаду, і цього люди хочуть, тоді вони працюють і люди їм задоволені. Але якщо вони неадекватні, або десь там мають корупційні якісь інтереси, щоб цього не робити, то люди кажуть, стоп, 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 ми робимо так. Я чому на цьому дуже сильно звертаю увагу і дуже сильно акцентую, тому що, друзі, це те, що ви ні від кого взагалі не почуєте, від жодного кандидата, ні від одного. Тому що всі ті, хто сьогодні є в цій так званій п'ятірці, там начебто фаворитів, ніхто це не міняти не хоче отак. Вони всі змагаються за те, хто буде нас з вами доїти. Або більше, або по черзі, або в якійсь пропорції. Але точно не за те, за що зараз я вам говорю. Тому що ніхто із цих людей навіть не заїкається про те, що давайте зробимо таку систему, де ми, громада, українці, можемо вплинути на будь-кого. Тому що і на мене. На всіх тих, кого ми обираємо. І все нормально. Але не раз в 5 років. І коли ми їм говоримо, що це вже стало все реально, це все реально. Це не якісь казки, байки і всі інші, це абсолютно реально. То давайте це реально робити. І коли ми цим олігархам кажемо, слухайте, так, у нас немає грошей, так, у нас немає тої влади, яка є у вас. Але у нас є науково-технічний прогрес, який сьогодні здатен зробити те, що ви кажете, що неможливо. Це можливо. Це можливо. Можливо зробити електронне голосування. Естонія – підтвердження, Швейцарія – підтвердження, Швеція – підтвердження, Сполучені Штати Америки – підтвердження. Це можливо. Чому в Україні це ніхто не робить? А я кажу, що треба це робити тут. Рухаємося далі. Безпечна країна. Друзі, всі ми хочемо мати мир, всі ми хочемо мати безпеку, всі ми хочемо розуміти, що наші діти, які йдуть в садочок, йдуть в школу, точно з ними нічого не трапиться. Всі ми хочемо розуміти, що система вибудована так, що якщо з нами навіть щось стається, то це точно відповідні нам інституції чи відповідні служби нам поможуть. І найголовніше, що ми в судах отримуємо підтримку і справедливість. Яка моя позиція по судах? Це теж дуже важливо, тому що це стосується не тільки нашої безпеки, не тільки справедливості, а в тому числі стосується наших з вами прав і нашого з вами майна, яке також має захищатися решті-решт в суді, якщо його хтось порушує. Позиція по судах дуже проста. Якщо суддя або судді 2 рази в рік прийняли рішення, яке скасовується Європейським судом з прав людини, такі судді негайно йдуть у відставку. Ще раз. Якщо українські судді будь-які, їхнє рішення, яке зміняє Європейський суд з прав людини 2 рази в рік, такі судді негайно втрачають посаду. Це означає, що ми очистимо судову систему дуже швидко. Це означає, що
Ми перестанемо бути лідерами в Європі за кількістю позовів від України, від українців в Європейський суд з прав людини. І це означає, що ми перестанемо бути лідерами по невиконанню рішень Європейського суду з прав людини. Я не знаю, чи хтось з вас судився і доходив до Європейського суду з прав людини, але ми в інтересах багатьох українців це робили. І ми багатьом вигравали дітям війни, тут точно присутні у вас мешканці громад, які є дітьми війни, яким держава не виплачувала відповідні гроші. І спочатку Януковича, Азаров не виплачували, всі інші, потім вони вигравали, ми там допомагали вигравати суди, все інше. Потім Європейський суд прав людини. Перш нас приходило куча рішень, що дійсно ці люди праві, ці компенсації треба було виплатити. Але є дуже багато інших справ, де люди для того, щоб подати Європейський суд з прав людини, повинні пройти всі інстанції українського судочинства. Всі. Першу інстанцію, апеляцію, Верховний суд. Тобто пройти ці всі кола пекла повністю, дойти до Європейського суду з прав людини, виграти там суд, отримати позитивне судове рішення, яке українською владою не виконується. А далі що відбувається? Ті самі судді, які засудили українських цих людей, вони далі продовжують сидіти і судити так само. За хабарі, за дзвінки з адміністрації президента, за дзвінки від всяких різних олігархів. Це треба припиняти в той спосіб, який я сказав. Тому що якщо він двічі на рік таке робить, він вилітає зразу. Це буде означати, що українська правова система, правосуддя буде працювати, використовуючи практику Європейського суду з прав людини. Це означає гарантії не тільки нашої з вами захисту чи справедливості, а стандарти, які сьогодні є у багатьох європейських країнах. Друге, коли ми говоримо про те, як припинити, як виграти, як отримати перемогу, як мати мир, як зупинити війну. Друзі, це найголовніше для країни. Це найголовніше для країни. Перше, це сильна економіка. Друге, це боєздатна українська армія. І третє, це спільний фінансовий план і план дій з країнами, які сьогодні є підписантами Будапештського меморандуму, і з країнами, які ввели санкції проти агресора, щоб були спільно діяти. Давайте дуже коротко я поясню, що я маю на увазі. Економіку ми вже говорили, не будемо зупинятися. Боєздатна армія – це 5% ВВП на професійну українську армію за стандартами НАТО. Друге – це резервна армія. Це означає, що всі тут присутні чоловіки від 18 до 55 років за місцем свого проживання, нікуди не їздячи, за місцем свого проживання, один раз в рік на 2 тижні проходять вишкіл за своєю військовою професією, розуміючи, яка в них військова професія, і цей вишкіл проходить 2 тижні в рік. Це означає, що за аналогічною ситуацією, яка, наприклад, система, яка побудована в Швейцарії, Швейцарська конфедерація може забезпечити за 1 добу 7 мільйонів громадян, які можуть захистити країну. Вони пішли далі. Ці люди не тільки знають, що робити, ці люди ще мають форму повністю, мають стрілкову зброю повністю, яка знаходиться в сейфах спеціальних, прямо в хатах, домах, квартирах і так далі. Це так побудована безпека такої маленької країни. І це дуже сильно працює. Третє. Це право на захист. Це право на захист, коли ви, дорослі люди, тверезі люди, які пройшли навчання, які пройшли відповідну підготовку, які пройшли державні певні кроки, маєте право придбати собі вогнепальну зброю і захистити своє життя і здоров'я в своїй хаті, в своїй квартирі, коли хтось вас хоче рейдернути, забрати і так далі. Це називається право на захист. Це не означає, що будь-хто може отримати доступ до зброї. Ні. Це тільки тоді, коли людина пройшла навчання, коли ви права на автомобіль отримуєте. Що ви робите? Ви йдете в школу і вчитесь кілька тижнів в школі для того, щоб водити автомобіль. Це ще більш відповідальна справа, але право на захист через певну процедуру, яка має бути державою гарантована, що людина адекватна, що людина свідома, що вона пройшла абсолютно величезну вишкіл, як цим поводитись, вона має право потім захищати себе, своїх близьких, своє життя, своє здоров'я вогнепальною зброєю. Там, де це є. Сьогодні це неможливо. Сьогодні ми всі, ті, хто мають мисливську зброю, ті, хто мають зброю, ми не можемо захищати себе. Ми можемо тільки йти на полювання. Якщо, не дай Бог, щось станеться, що до вас в хату хтось вдереться, а ви візьмете той карабін, який у вас є, і будете захищатись, то ви в суді не доведете, що ви захищались. Тому що такого права українці сьогодні не мають. Тому що ця зброя тільки предназначена для того, щоб йти на кабана чи ще на когось там полювати, чи на зайця. Більше ні на що. Тому право на захист – це дуже важлива річ.
Але дуже цивілізовано, дуже відповідально, під контролем держави, але це має бути. Я хочу сказати, що в багатьох країнах, де це впровадили, злочинність зменшилась в кілька разів зразу. Бандиці, розбої і все інше. Наступний пункт – це прозорість використання всіх бюджетів, які йдуть на оборону і на всі наші органи, які мають військове формування. Це баланс між прозорістю і секретністю. Сьогодні це найбільша корупційна діра. Найбільша. Сьогодні я як голова підкомітету антикорупційного комітету можу вам чітко сказати, як тільки ми починаємо копати або оборудки при придбанні зв'язку для армії, або оборудки пов'язані з закупівлями якихось там бронетехніки для армії, або оборудки пов'язані з придбанням боєприпасів для армії. Слухайте, зразу негайно все засекречують. Негайно зразу. Чому? Тому що там, де мутно, там можна рибу ловити. В жодній країні, нормальній, навіть ті, яка сьогодні воює, а така країна Ізраїль, яка воює вже понад кілька десятків років, є баланс між секретністю і прозорістю. І ви чудово розумієте, що коли наші діти, наші батьки, наші чоловіки йдуть захищати країну, то питання корупції – це питання їхнього життя. Це питання того, чи їхні боєприпаси стріляють, чи вони взриваються в них руках. Це питання, чи їх там чують, коли вони раціями цими користуються, чи вони там глухі, і ворог їх може знищувати. Це питання їхньої безпеки і безпеки держави цілому. Тому сьогодні ті ділки, які крадуть, вони мають точно сидіти всі, і невідворотність покарання має бути абсолютною нормою. Абсолютною нормою. І це станеться абсолютно точно. Але президент при цьому не повинен на цьому сам заробляти, як це відбувається зараз. І третій напрямок дуже важливий. Це те, що я сказав. Фінансовий спільний план і план дій. Друзі, що таке фінансовий план і план дій? Це коли наші зруйновані війною території за 3-5 років будуть відновлені через спільні кошти, які країни, які підписали Будапештський меморандум і ввели санкції, будуть спрямовувати на те, щоб в Україні був мир і безпека. Чому вони в цьому зацікавлені? І як вони це будуть робити? Перше. Це цивільна адміністрація, яка виключно буде контролювати цей процес. Не українські чиновники, а цивільна адміністрація з їх представників. Друге. Це воєнна місія, яка контролює кордон і лінію зіткнення. Третє. З цих країн. Третє. Це поліцейська місія, яка займається роззброєнням, яка займається забезпеченням прав і свобод людей, які проживають на окупованих територіях. Тимчасово від 3 до 5 років. І тільки після цього, після відновлення інфраструктури, після того, коли за міжнародними стандартами ці всі права людей забезпечені, а це є головний аргумент, який ми у Путіна вибираємо, головний. Тому що це той аргумент, де він говорить, що Україна не здатна цього зробити. Тільки після цього ми там проводимо вибори місцеві, і тільки після цього ми розуміємо, що ситуація там є більш-менш стабільною. Коли там є життя, коли там відновлюються всі економічні процеси, коли це все рухається далі. Жодна країна світу не вийшла сама за останні 150 років після таких воєн, які сьогодні є в Україні в тому числі. Жодна, ні одна. Тільки за свій кошт. Ні одна. Але це можна робити тільки тоді, коли українська влада не є тією, яка просто краде. Яка просто на цьому краде. Чому країни Європейського Союзу і Сполучені Штати Америки і Велика Британія зацікавлені? А дуже просто. Тому що сьогодні витрати на НАТО, на колективну безпеку для Європи, різко ростуть. Тому що Америка витрачає 4% від ВВП, а європейські країни – 1% на фінансування НАТО. І Трамп в минулому році приїхав і сказав, додавайте ще 3% на фінансування НАТО. Ви знаєте, скільки це для Німеччини? 1% додатковий. Це 25 мільярдів євро в рік додаткові витрати на фінансування НАТО. Це для них прямий фінансовий інтерес. В Україні війна, в Європі загроза. В Україні війна, в Європі треба розміщати відповідні батальйони, дивізіони, бронетехніки, танкові, так само, як і у Прибалтиці. Це означає додаткові витрати. І інше. Коли ми говоримо про санкції, поки не почалася війна, вони всі між собою торгували, заробляли нафта, газ, енергетика, технології, банківська сфера, скрізь. І всі від цього заробляли гроші. Коли вони бачать, що агресор веде себе неадекватно, вони одного
в односторонньому порядку сказали ні, санкції. Ми не хочемо заробляти. Ми втрачаємо і вони втрачають. Це означає, що є два інтереси: фінансовий, економічний і безпековий. Тому, друзі, це можливо тільки тоді, коли влада не корупційна, коли влада на цьому не заробляє. Але коли сьогодні президент разом з Ахметом, хочу нагадати, хто такий Ахметов, це ближчий партнер Януковичу. І коли був Янукович, то Ахметов контролював в Україні приблизно 15% економіки ВВП. Зараз, при Порошенку, Ахметов контролює 30% економіки. 30% економіки. Один Ахметов. Тому в мене виникає питання. Як можна працювати з таким президентом, коли він сьогодні розказує українцям про Роттердам Плюс, коли бере, тяне звідти вугілля, яке продає начебто куплене в Роттердамі, коли кожна платіжка, кожну, яку ви бачите, кожен божий місяць, який ви йдете і сплачуєте, а інакше вам світло відключить, це частина грошей, які йдуть йому в кишеню разом з Ахметом. Вони що думають, європейці цього не розуміють? Чи американці? Вони такі тупі, не все розуміють. Тому ще раз. Це неможливо, коли вони до нас ставляться як до колонії. Тому що вони розуміють, що якщо українці не можуть собі дати раду, якщо українці собі шиї не можуть скинути цих кровопийців, якщо хочете так сказати, ті, хто кров п'ють, ціли нам на голову і п'ють з нас кров, то вони до всієї країни ставляться як до колонії. Тому що розуміють, що це питання не їхнє. Не вони формують владу в Україні, а українці формують владу в Україні. Вибачте, але це ж так. Тому ми маємо такі замкнуте коло, але це замкнуте коло розмикається цього року. Воно розмикається першим кроком через 72 дні. Це вибори президента. 72 дні. Завтра буде 71 день. Я би дуже хотів, щоб кожен з нас після нашої розмови це дуже чітко розумів. Це не щось таке, знаєте, яке от нам байдуже. От через 71 день буде зрозуміло, або все залишається як є. Якщо ми хочемо залишити як є, тоді, будь ласка, не скиглимо, ні на кого не жаліємося, не говоримо, що в нас щось погано, а просто насолоджуємося. Просто насолоджуємося. Якщо ми розуміємо, що треба щось міняти, давайте думати і давайте щось міняти. Я пропоную міняти так, щоб ми цю систему геть знищили, ту, яку сьогодні є. Тому що досить. Я пропоную зробити так, щоб забрати у них монополію на економіку, монополію на формування влади, монополію на контроль нашого життя і нашого майбутнього. Я вважаю, що ті нові можливості, які ми хочемо мати, нові можливості, в завтрашньому дню мати впевненість, а це головне, щоб ми розуміли, що завтра інфляція не вдвічі більша, щоб ми розуміли, що ціни в магазинах не в півтора рази більші, що пенсії, яку нам дали там 20-30 гривень, не знецінюються швидше, чим нам її дають. Щоб ми розуміли, що електрика і газ зараз знову не подорожчать, а вони подорожчують, при них це гарантую, вони вже про це чітко сказали. Якщо ми хочемо мати впевненість в завтрашньому дні, люди, давайте міняти цю систему. Я вам хочу сказати, на превеликий жаль, що я нікого не бачу з цих першої п'ятірки, от нікого не бачу, які би сьогодні це здатні були зробити. Нікого. Хтось конкретно будував цю систему, а хтось є конкретним представником олігархів. Неважливо, в якій він ролі є. Чи він спортсмен, чи він артист, чи він клоун, чи він хто. Немає ніякого значення. Але це конкретний, така, знаєте, волосата махрова рука, яка ззаду буде говорити, що ця людина чи ця команда має робити. І в цьому є величезна трагедія. І якщо українці цього не усвідомлять за дуже короткий період часу, ну тоді ми будемо просто розчаровані рівно через рік. Тому я вважаю, що цей рік – це той рік, коли нашою зброєю наш бюрт. Якщо ще 5 років назад нашою зброєю на Майдані була бруківка, яку ми йшли знищувати і виганяти Януковича, то зараз це бюлетень. Це бюлетень. Це реальний бюлетень, яким треба йти і це робити. Тому, друзі, я за те, щоб ми шанс свій не втратили, я за те, щоб ми мали шанс це зробити. Я розумію, що ви цього не почуєте з жодного центрального каналу телебачення, те, що ми тут зараз на вами говоримо, жодного причому. Тому що вони нас нікуди не пускають. Це в них нормальна практика. Вони нас намагалися під себе підмяти кілька років, і це все безуспішно. І хочу вам сказати, що якщо б не люди, яких стає більше, більше і більше протягом цих всіх 5 років, ну я не знаю. Ну я би для себе, певно, прийняв якийсь висновок, що ну, Україна просто приречена на неуспіх.
Але 5 років ми от б'ємо, гриземо оцю систему, і я там у них біла ворона всередині в цій Верховній Раді. Ну тому що я Порошенку чітко в очі говорю, що так, там, де ми говоримо про армію, про безпеку, я готовий це підтримувати, ми це голосуємо, все добре. А там, де ви крадете, пане президент, це не буде. Ми це голосувати не будемо і таке інше. І від того, що Луценко там, чи інші його посіпаки там намагалися кримінальні справи порушити, чи якісь інші речі робити, послухайте, по барабану. Якщо ми розуміємо, що ми нічого ні в своєму житті поганого не робили, то є єдиний шлях. Або рухатись от по цьому напрямку і до цієї цілі, про яку я сказав, щоб мати країну нормальну, не гіршу, а в 100 разів краще, ніж Польща, Чехія і наші сусіди Угорщина, кращу, я вам кажу, кращу. Або взагалі цією політикою не займатися. Оце наша позиція, оце моя власна позиція, як людина, яка вже в цьому всьому дуже добре розібрався і дуже добре розуміє, як це все треба демонтувати. Але це неможливо зробити в одиночку. Ми за цей період часу провели величезну роботу, і тільки тому, що наша кількість однодумців збільшується, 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 це єдине, що сьогодні надихає. Але я з величезним, знаєте, занепокоєнням ставлюсь навіть до наших цих перших виборів, які будуть, тому що часу мало, а інформації люди мають дуже однобоку, дуже затесану в голову, під якимись там штампами. Там, ну ви ж бачите, що висить на кожному борді, ви ж бачите, що там лунає з телевізорів і все інше. Тому давайте думати, давайте робити рішучі дії, правильні дії на виборах, і обов'язково, я вважаю, нам цей шанс не треба втратити. Я ставлю зараз тут 3 крапки, прошу задавати запитання будь-які.